Кім Кардашіан оголосила стать дитини під час знімання власного реаліті-шоу. В одній із серій 8-го сезону проекту Кім разом із матір'ю Кріс відправилася до сімейного лікаря. Здійснивши ультразвукове дослідження, Пол Крейн з упевненістю повідомив, що в Кім під серцем дівчинка. Ледь стримуючи сльози, Кардашіан заявила, що її дитина має стати справжньою принцесою. І додала, що не може дочекатися, коли побачить, на кого буде схожа донечка. Після цього щаслива Кім повідомила новину коханому Кан'ї Весту. У свою чергу, він не зміг приховати радості, адже раніше репер заявляв, що мріє саме про дочку. Традиційно, на честь жаданої дитини, в будинку Кардашіанів у Беверлі-Хіллз відбулася вечірка «Бейбі Шауер». Привітати майбутніх батьків прийшли члени родини і друзі Келі Осборн, Мел Бі та Трейсі Андерсон. Я дуже рада за сестру. Всі знають, що вагітність окрилює жінку. От і Кім, вона дуже гарна і радісна. А її дитина буде найщасливішою у світі, адже в неї будуть найкращі мама і тато. Дівчинка зіркової пари має народитися в липні. До речі, західні букмекери ставлять на те, що Кардашіан народить в один день із Кейт Міддлтон. А доки Кім і Кані тільки готуються стати батьками, Чанінг Татум і Дженна Деван уже насолоджуються першими днями в компанії із донькою. Дженна дала життя дівчинці днями в Лондоні. Ім'я новонародженої поки що не повідомляється. Відомо лише, що породіллю з немовлям уже виписали з лікарні.